Вітаю, друзі! В ефірі програма «Артпростір». Та її талановиті та сором'язливі ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Друзі, до нас сьогодні завітала миколаївська письменниця. Ви її вже не вперше бачите на цих екранах. Лілія Бондаренко. Вітаємо! Вітаємо в нашій студії. Як завжди, про нашу гостю ви зможете дізнатись з нашої візитівки. Лілія Бондаренко – миколаївська письменниця, авторка таких романів, як «13-та жінка Фрейда», який, до речі, визнаний кращою миколаївською книгою 2017 року, та «Вендета» у форматі 3D, дипломантка Всеукраїнського літературного конкурсу «Коронація слова» та член Спілки письменників України. Пише у жанрі психологічного роману. Окрім літератури, захоплюється хендмейдом та кулінарією, а також полюбляє котиків. В душі, за словами Лілії, завжди має панувати справжня весна. Лілю, ти дуже часто буваєш на різних інтерв'ю. Скажи, чи є запитання, яке дратує тебе найбільше? Отак одразу. Абсолютно немає. На всі запитання відповідаю чисту і щиру правду. Ось так. Легко і відверто, що відверто, найголовніше. Відверто. До речі, сьогодні була в мене зустріч у бібліотеці з паном Андрієм Алієвим. Він запросив вчителів української мови літератури. Ставилися різноманітні питання. Від жодного запитання я не почервоніла. А чи було запитання, яке здивувало найбільше? Ви знаєте, напевно, є таке запитання, яке чомусь не ставлять, і мене дивує, чому. А хочеться, наприклад, щоб щось таке запитали таке? Ви знаєте, дуже часто ми з чоловіком відвідуємо різні заходи, і його запитують, як йому живеться з такою жінкою, як я. Різні там епітети. А вас не питають, як вам живеться з чоловіком? Ось мене це саме... Він просто знав, що треба запитувати, але так, його не мене було це дивує, я чому? Відчуваю тонку жіночу душу просто. Дуже добре. Дуже гарно відчувати, тому що ви єдиний, який не те, що запитав, який навіть відчув, що я хочу, щоб мене запитали. Як мені отак живеться з простим чоловіком, який не пише? Ну, розкажіть, як це воно? По-різному. Ми готові все це почути. Живеться по-різному і добре, і, як говориться, і залишає бажати кращого, але не скучно. В наші часи абсолютно не скучно. Людина, яка може мене розсмішити, може мене розіслити в такому гарному сенсі цього слова. Людина, яка може мене надихнути, зупинити, відпустити. Ну, от, живеться, звичайно, прикольно. Ну, з таким земним чоловіком так і має житися, такі жінці, як я. А що, до речі, чоловік відповідає, коли його запитують, що, а як живеться з письменницею? О, ви знаєте, він то робить такі великі очі, в нього такі сині-сині, потім він їх опускає і говорить по-різному. А дома говорить, як йому зі мною живеться, таку щиру правду. Він то соромиться сказати її на такі відверті запитання, а теж по-різному. Шлях письменниці, він тернистий чи все ж таки він легкий? Ви знаєте, тернистий, абсолютно тернистий, навіть і царапає, і кров проступає, і сльози ллються. Це не легкий шлях. Писати може, легко пишеться, але от іти від того, поки ти напишеш, до того, поки його прочитає, то дуже важко. Ви маєте на увазі саме процес видавництва? І процес видавництва, і навіть той процес, коли ти хочеш, щоб хтось прочитав, вперше прочитав твій новий твір і дав якусь відповідь на нього, рецензію, то, звичайно, ці години, бувають дні очікування, вони дуже важкі. Пишеться дуже легко. Це, напевно, саме таке от легке в цьому процесі. Задум і його, те, що залежить від мене, то все дуже легко. Ну, це, мабуть, і є такий ось поклик справжньої письменниці. Напевно, так. До речі, а хто перший читає? Знову ж таки, по-різному. Це знайомі. Тобто, всі... немає обов'язково, що чоловік має першим прочитати? Ні, чоловік один твір прочитав. Сонечко з мене вистачить. Не всі. Ні, я вважаю, що це так, знаєте, краще він хай не читає, тому що це все-таки жіноче. Він і так бачить, яка жінка, якою вона може бути, знає психологію, тому що я йому розповідаю, чого хоче жінка. І він те знає, чого вона хоче, як з нею треба обходитися. Ну, так само, як і ви. От навіть відчули те, що я хочу, щоб мене запитали. Так само чоловік. Коли він тривалий час спілкується з жінкою, то це йому зовсім не ставить ніяких там проблем. А читають, звичайно, мої подруги, філологині. І вони дають свої відповіді. А звертаюся і до чоловіків. Є у мене такі, знаєте, от, ну, приховані. Ось це якраз те, так, що я хотів приховані чоловіки. Запитати. У вас про жіночу долю дві книги.
про які ми вже зазначили, це «Вендета» у форматі 3D, яка вийшла раніше. За хронологію спочатку була 13-та жінка Фрейда, а потім вже вийшла «Вендета» у форматі 3D. Це все психологічний роман про долю жінки, про її думки, про те, як вона почуває себе у суспільстві і тому подібне. Поряд з чоловіком, як вона себе почуває. Для чоловіка. Там є якийсь меседж, який він може собі підкреслити? Звичайно є. І, ви знаєте, як чоловіки, ви то, напевно, знаєте, вони прочитали, це, звичайно, чоловіки, які причетні до літератури, причетні до історії, причетні до такої науки академічної. То їм це просто цікаво дізнатися про мене, як про людину, прочитати щось нове з української літератури і дати свою рецензію на цей твір, сказати, що класно, або там зверни увагу на те, на інше. Ось саме це такі чоловіки, яким я абсолютно довіряю саме у плані літератури. І до їхньої... багато таких чоловіків? Ви знаєте, на жаль, я їх можу просто переховати на пальцях однієї руки. В зв'язку з тим, що я вже якби місяць є членом спілки письменників України, то я сподіваюся, що це коло розшириться, тому що Маляров Анатолій Андрійович, він такий є вдячний читач. Він уважно читає, він дає свої відгуки, тому до його думки я також прислуховуюсь. Тобто він вказує і на позитивне, і на негативне, якщо він це там побачив, правильно? Так, звичайно. Позитивне, негативне, що треба виписати. Зазвичай, знаєте, то вже ж людина, яка не один рік пише, я говорю про себе, то я вже і, ви знаєте, треба поважати читача. Я даю абсолютно вичитані твори. Я сама їх перечитую до тієї межі, коли я читаю і не зашпурхую за слово. Тобто, якщо слово там стоїть, воно там має бути, так, і воно там правильно так, стоїть. І я віддаю з чистою совістю. Тому я за це, знаєте, за продукт впевнена. І він вже, або це чисто так, сподобалось, не сподобалося, зачепило, чи не зачепило. А так, щоб там образ описати, чи природу там опис прибрати, то вже такого, немає. А як ви взагалі ставитесь до критики? Я маю на увазі не від професійних письменників, а от, наприклад, просто якщо до вас підійде читач і скаже, отут би я це змінив, тут би я це прибрав, а тут би це додав. Ви знаєте, от в мене таке було влітку. Абсолютно випадково я зустрілася зі своєю викладачкою, яка ще в мене викладала в інституті, яка є такою моєю, я не побоюсь цього слова сказати, шанувальницею. І вона говорить, що моя перша книга в неї завжди під рукою. Тому що в житті все буває. Вона каже, беру твою книгу, читаю, і одразу стає легше. І тут вона мені говорить, що зайшла до бібліотеки, побачила мою другу книгу, взяла її прочитати і каже, ти знаєш, перша була сильніша. Каже, перша, як ото медом на душу. Каже, друга, каже, щось ні не те. Можливо, просто ближче до душі цій людині була саме перша книга, співпало все, можливо, і настрій, можливо, і обставини, так. Це ж теж Але буває. Я абсолютно була спокійна і вдячна за те, що вона це мені сказала, за те, що теж я так собі потім думала, кому що підходить. Я взагалі вже в захваті від своєї третьої книги, яку дописую. А перша книга – це вже такою, якщо мене чесно запитати про що, то воно вже трошки з пам'яті стерлося. Друга книга, я вже про неї говорила все, що можна і не можна говорити. А ось я вже надихнута третьою книгою. Тому людині ж властиво рухатися вперед і думати про майбутнє, яке ти черпаєш із сьогодення. Раз ми вже зачепили про третю книгу, то про що ця третя книга? А третя книга, вона зовсім не схожа ні на першу, ні на другу. Єдине, що їх так об'єднує, це все ж таки той самий психоаналіз і психологія. Там немає подібних героїв і героїнь. Вони нічим між собою не пов'язані, абсолютно нічим. Це різні історії, різні моменти із життя мого особистого, свідком яких я була, або просто історії, які я почула від когось. Навіть є таке оповідання, називається «Підслухана розмова». А де ж вона підслухана? У супермаркеті. Коли людина вибирала каву собі на вечерю, і вона, вибираючи купити цю або іншу, вона просто зрозуміла, що вона не думає про те, що обрати, а вона слухає ту розмову двох жінок, які зовсім не знайомі.
за сусідніми стелажами. І ця розмова підслухана, вона перевернула повністю її життя. Тому що долею обставин, вона, оця жінка, яка підслуховує, вона причетна до того, про що вони говорили. Тобто вона є безпосередньою учасницею цієї розмови. Ось так. Вона, мабуть, просто додає якраз свої думки і переживання. Ну, вони, вони говорять про неї, як про героїню там історії. І вона, не знаючи те, про що саме про неї говорять, вона бачить погляд жінок на свою поведінку. І вона від того шокована, від того, що якось так сталося, і для чого це їй потрібно. Тому що вона така є людина суєвірна, вона є так захоплюється містикою, там передбачування, ну те, що в нас у житті дуже популярне. І вона виносить з цієї розмови свій урок. Тобто те, що ми слухаємо, те, що з нами відбувається у житті, воно на нас певним чином впливає. Нічого випадкового не буває абсолютно. Все має свої знаки, треба їх уміти читати. Тобто ви надихаєтесь... те, що живим, так? Звичайно, реальні історії, звичайно. Це не вигадане, воно живе, воно пульсує, хто ще цим боліє. І дуже, знаєте, от часто раніше мені говорили, ну напиши про мене, ну я ж така красива, або я ж такий успішний, я зробив те, друге, десяте, от напиши. Ви знаєте, я ніколи не могла писати, як ото кажуть, на замовлення. І тут буквально... задумалася, залишилася сама собою наодинці зі своїми думками і зрозуміла, що я хочу написати оцей роман на замовлення. Тому що 100 людей просили написати про них, а я не писала. А тут 101 попросив і так влучно співпало. Роман на замовлення. Це не просто роман, от текст готовий, який пише автор на замовлення іншої людини. Для когось це просто текст, а для когось це просто роман, як стосунки. І що з цього вийде, тому що воно ж на замовлення. А коли ж ми все це зможемо побачити і почитати? Ой, ви знаєте, зараз так багато часу витрачається на ті речі, про які я так довго мріяла. Про ті речі, які я так довго чекала. І я розумію, що ось іде вибір. Або ти така гарна мама, правильна, така, яка повинна бути в дитини, коли вона йде до першого класу. Школа, уроки, батьківські збори. Школа, уроки, батьківські збори. І знову ж таки, я не можу стояти осторонь того життя, яке вирує за межами школи. Я хочу, щоб його частинка, така світла, добра, вона була задіяна і в нашому шкільному житті. Тому ось буквально недавно я запросила Людмилу Яківну Чижову, нашу відому миколаївську дитячу письменницю, до нас у клас. Це така була приємна зустріч першокласників із такою людиною. Вони готувалися цілі канікули, вивчали вірші. Тобто діти розуміли, хто до них прийде в гості? Так, вони розуміли, але зовсім не до кінця вони розуміли і зрозуміли. Була така невимушена гарна обстановка. Так. Я сподіваюся, що воно прийде потім. І я так надихнулася і реакцією діток, і реакцією самих батьків, тому що в нас надзвичайно гарний клас, у нас дуже гарна вчителька, і зрозуміла, що треба хоча б раз у півроку, тому що ми ще поки маленькі, нам 6 років всього-навсього, декому буде 7, хоч раз у півроку проводити такі зустрічі із такими відомими, талановитими людьми, щоб дітки бачили ось те добро, що є у нашому житті. І, можливо, якраз хтось виросте маленьким або маленькою письменницею. Так. Можливо, да, тому що дітки, вони так ще в це все вірять. Ми навіть, коли у нас було питання про Новий рік, то всі одноголосно сказали, що нам потрібен Новий рік, тому що діти вірять у цей Новий рік, вірять в ті дива, вірять у Святого Миколая, очікують це свята, тому що поки що я така вся відправлена. Я так само очікую на це свято і буду, знаю, що 19-го буду зазирати під подушку. У дитинстві воно якось здавалося більш таким визначним, більш емоційно якось приймалось, трошки по-іншому. Звичайно, але уже з висоти своїх років і свого досвіду, звичайно, хочеться оцю особливість, святковість, чарівність, оцю віру в дива і впроваджувати в своє особисте життя. Тому ми віримо в Діда Мороза, віримо в Святого Миколая. Це правильно. Правильно, так. І будемо очікувати на приємні сюрпризи і подарунки. Лілія, якщо повертаючись до вашої творчості, як ви вважаєте, чи зміг би щось подібне написати чоловік? Не знаю, це психологія. Або що йому необхідно зробити, щоб таке написати?
ну, напевно, на якийсь час помінятися місцями із жінкою. Тому що це дуже важко писати, описувати психологію, думки протилежної статі. От в третій книзі я це намагаюся зробити. У третій книзі є оповідання, яке називається «Зворотна сторона карти бажання». І там, щоб висвітлити психологію чоловіка, я навіть розділила це оповідання на дві частини. Написано «Вона». Тобто я описую жіночу ситуацію, жіночу психологію, і він, де повністю йде опис жіночої психології, як думає чоловік, чим він думає, що його надихає. Повністю перевтілитися в чоловіка, ну, це дуже важко. Я от просто не знаю, вийшло в мене це чи не вийшло, але писати, описувати чужу стать, воно важко. Але ви знаєте, якщо так подивитися у літературу, то багато чоловіків-письменників, вони саме все описують зі сторони жінки. Так, від першої особи? Від першої особи, від імені жінки, так, напевно, їм легше. То, можливо, чоловіки приховують, що вони не знають, що хоче жінка і про що вона думає. Це додає трошки пікантності і романтики у відносинах. Коли ти робиш вищу, не знаєш, чого вона хоче, а потім так бах! І у яблучко. Так, так. Ну, до речі, коли писала про чоловіка, чи радила зі своїм чоловіком? Зрадилася це, чи не стосовно того, ну, ось такі моменти там з автомобілем, що пов'язано, там із бізнесом, як так краще. Але зазвичай то дуже багато я брала в інтернеті, тому що в мене чоловіки, вони різнопланові, вони займаються і повітряною енергетикою, вони займаються і будівництвом, тобто такі от галузі зовсім не пов'язані із діяльністю свого чоловіка. Тому саме ось це. А щодо там от автомобіль, це у нас така тема, як стати, де він там може відкритися, що треба зробити. Ну, те, що я просто на той момент не знала, то я зверталася до нього. А коли взагалі розпочала ось писати? Ми хочемо трішечки відмотати плівку назад. А ви знаєте, що змусило? Розпочала я писати, зараз вам скажу, в 11 класі. Коли я це була п'ятірка за якийсь твір? Це, ви знаєте, це було набагато крутіше, ніж п'ятірка за якийсь твір. Це просто на кону стояло вступні, навіть не вступні іспити. Це просто було місце, педагогічний інститут. Без іспитів, без співбесіди. Просто потрібно було взяти перше місце за олімпіаду з української мови, літератури і журналістики. І хто займав перше місце, той отримував, ось, як говориться, бонус просто. Я написала українську мову, літературу, і в журналістики треба було висвітлити таку от соціальну тематику на той час, ну, це вже було 100 років тому назад. Я її дуже так гарно висвітлила, напевно, там були присутні більшості в журі жінки, тому що воно було оцінене. Ми взяли перше місце, я, от, як говориться, без іспита, без співбесіди, одразу стала студенткою педагогічного інституту. Я, до речі, думаю, що про це мріють багато студентів, майбутніх студентів. Так, але ну, це знову ж таки, знаєте, то, як я говорю, це просто доля. Доля посміхнулася, і я цю посмішку побачила, з нею скористалася. А взагалі, з літератури та мови, які оцінки були? Література завжди була на такому високому рівні. Мова, грамотність у мене трішки, як говориться, залишала бажати кращого, але я дуже багато писала. І ви знаєте, коли я вступила, вже навчалася на першому курсі, мені здавалося, боже мой, я не знаю, що таке голосні, що таке приголосні, і чи взагалі я її вчила в школі. Ну, ось навіть такі були от думки, закрадалися в голову. Але нічого, інститут, як говориться, зробив свою справу, вивчилася, писала, пишу грамотно. Я думаю, що тут найбільше бажання, от якраз те, що було це бажання бути такою. Так, це, звичайно, грамотність у мене на першому місці. І любов до літератури, вона у вас з дитинства, так? Так, з дитинства дуже багато читала. Дома була колосальна бібліотека, яку я прочитала. Я навіть читала «Війну і мир» під ковдрою, як говориться, там з ліхтариком, так, щоб ніхто не бачив. Ну, то, звичайно, все бачили, викривалися, говорили, що так не можна, ти там зір будеш псувати. Але саме «Війну і мир» я так прочитала. Дуже багато читала. Зараз навіть ну, не стільки читаю, скільки в той час. Але те, що було закладено в дитинстві, ота любов до читання, то можливість долучитися до цієї літератури і класичної, і європейської, вона багато для мене зробила. А чи є якась книга, яка ось щось змінила в вашому світобаченні у житті?
Звичайно, це книга, ну, от, коли добре, коли погано, коли зовсім якісь думки вони збуджують тут усвідомість. Я завжди беру томи Ліни Костенко. Її поезії, вони от читаєш, читаєш, як ото така літературна терапія. Вона допомагає для душі, для свідомості, очищує, відкриває нові двері. Саме от Ліна Костенко. А на пам'ять що ж, щось вивчаєш Ліни Костенко? Ви знаєте, раніше у мене був такий досвід. Я собі поставила за мету кожного дня вивчати вірші. То я захоплювалася Ахматова, Цвітаєва і, звичайно, Ліна Костенко. Така трійка. Ви знаєте, навіть такий от рядок прийшов. Я не прийшла, щоб струшувати ринклот. І не роби з плодів твоїх дарунку. Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твоєго смутку. Класно. Ліна Костенко. А ви пробували писати поезію? Звичайно, пробувала в школі. Це було таке, знаєте, можливо, якась шкільна симпатія, шкільне захоплення. Звичайно, воно все писалося, але писалося, я вам зараз зізнаюся, російською мовою. Угу. Потім це все якби відпала така потреба писати, тому що я захопилася такою широкоформатною літературою, читала і більше не пишу. Поезія – то не моє. То занадто ювелірна справа, щоб так писати. Можливо, з часом ще захочеться насправді. Можливо. Знаєте, зараз в цьому житті, в нашому, тим більше, як говориться, ставити собі якісь табу або обмеження, воно недоречно. Можливо, прийде свій час. Оце хороша думка. Лілю, скажи, чи любиш ти сюрпризи? Люблю сюрпризи. Ну, у нас є сюрпризи. Наші глядачі вже зрозуміли, про що йде мова. У нас є невеличке бліц-опитування, тобто питання, на які потрібно відповідати якомога швидше і якомога коротше. Але завдяки цим запитанням наші слухачі та глядачі зможуть дізнатись про тебе більше. Ну, давайте спробуємо. Чи є річ, яка має бути постійно з тобою як талісман? Немає. Скільки грошей ти витратила вчора? Ой, не пам'ятаю. Найбільша вага, яка у тебе колись була? 67 кілограмів. Опиши себе одним словом. Непередбачувано. Що може змусити тебе верещати від сміху і від страху? Коли я за кермом. Клас. З ким би ти хотіла відправитися в Париж поснідати? Напевно, з Ліною Костенко. Чи вважаєш себе на 100% щасливою людиною? Ні, 99%. Майже. Наше життя складається з сім'ї, роботи, хобі, друзів. Що найголовніше з цих складових у твоєму житті? Сім'я. Девіз в житті? Я це зроблю. Що найбільше цінуєш у людині? Чесність, правдивість. За що любиш життя? За непередбачуваність. Яку надздібність хотіла б мати? Передбачати майбутнє. Ну, класно. Я, до речі, про таке навіть ніколи не думала. А чому передбачати майбутнє? Можна ж там попросити не спати ніколи, а писати, писати і писати. Оце круто. Ну, ви знаєте, я дуже часто передбачаю майбутнє, те, що пов'язане зі своєю сім'єю. Дуже часто сняться такі от сни, які говорять, що в яких можна зануритися, розібратися у них і потім сказати, що треба робити, що не треба. Чоловік завжди моїм снам абсолютно довіряє. І я також, якщо я говорю, що те робити не можна, поясни чому. Ну, от, ну не можна, ну отак відчуваю. І дійсно треба було дослухатися. Тому що, ну як, користатися такими ситуаціями, я б хотіла бачити оце майбутнє. Ось так от. Не можна... Я знаю точно, що не можна робити, пропускати нашу програму «Арт-простір». Друзі, ми будемо з вами прощатися. Нагадаю, що сьогодні до нас завітала чарівна Лілія Бондаренко. Дякуємо за те, що завітали, розповіли трошки про себе, про свою творчість. За цю відвертість, дякуємо. Так. Завжди, будь ласка. І за цей позитив, до речі, який є не у всіх. Дякую. Ми будемо прощатися з вами, шановні глядачі. До зустрічі, до нових ефірів. Так, це була програма «Арт-простір» та її ведучі Денис Бабков та Світлана Вовк. Ще почуємось і побачимось.